Україна та Румунія – стратегічні партнери. Днями учасники підводили підсумки реалізації проекту «Спільні ініціативи для розвитку охорони здоров'я та сталого розвитку в районі Сігету, Мармаці, Рахів». З 2018 року ми перейшли на фазу написання проекту на конкурсній основі, подалі в Євросоюз, потім виграли проєкт і далі імплементація проєкту, який допомагає нашій медицині і медицині у Маромурському регіоні. Об'єднавши зусилля, завдяки цьому проєкту вдалося закупити дороговартісне медичне обладнання. Це дасть можливість підняти на якісно новий рівень надання медичної допомоги у Рахівській районній лікарні. В ході цього проєкту ми змогли реалізувати майже 100% всі мети проєкту. Тобто ми закупили багато апаратури, обладнання для районної лікарні, більше 30 комплектуючих, 985 тисяч євро – загальна сума проєкту на дві сторони, на румунську і нашу сторону, із яких 10% – то 5% наша і 5% лікарні Сігета, частина, а 90% – то є кошти Євросоюзу. Сам шлях реалізації проєкту відбувався у кілька етапів, один із яких – спілкування та обмін досвідом між медиками, а також навчання для сімейних пар, школа батьківства. Його лекторами були медичні працівники та команда проекту. Понад 30 одиниць високотехнологічного обладнання, медичного обладнання, яке вже введено в експлуатацію і працює у нашому закладі для надання якісної медичної допомоги. Це, зокрема, хірургічній, неонатологічній, реанімаційній та офтальмологічних спеціальностях. Дозвольте висловити щиру подяку всім, хто своїм досвідом, знаннями і навичками долучився до реалізації цього великого для нас спільного проєкту. Старту реалізації передувало чимало спільної проробленої клопіткої роботи. Було багато зустрічей як у Рахові, так і в румунському Сігету Мармацій. Це дуже важливий для нас проект для двох регіонів. Ми дуже раді, що в Румунії та Україні є така тісна співпраця і є допомога один одному. Проведена дуже велика робота у плані його написання і реалізації. Раді, що він стосується медицини. Дуже багато проблем в медичній галузі, як в Україні, так і в Румунії. Саме завдяки таким проектам ми маємо можливість хоч частину із них вирішити. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Дуже радий бути в Рахові на завершальному етапі. Учасники кажуть, неабияк важливо втілювати такі стратегічні проекти у життя, зокрема, що стосується медицини. Проект, який дав змогу забезпечити високовартісним медичним обладнанням на суму близько 450 тисяч євро, як Рахівську районну лікарню, так і лікарню з міста Сігет, було придбано обладнання для хірургічної служби, для реанімаційної служби, для операційного блоку, для акушерсько-гінекологічної служби, для офтальмологічної служби, що дало можливість підняти на якісно новий рівень надання медичної допомоги в Рахівській районній лікарні. У підсумку сторони подякували за підтримку один одному та висловили сподівання, що ще не один десяток подібних проєктів вдасться реалізувати разом. Більше про те, яке обладнання отримала Рахівська районна лікарня завдяки транскордонній співпраці, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».